друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У соцмережах пропонують три версії загибелі 27-річної росіянки. Квартиру дівчини нерідко відвідував сам Пушилін. В той же час все більше донеччан вимагають відставки Пушиліна та хочуть перевести новий референдум, аби повернутися в склад України, оскільки руського міра вони вже наїлись. Верніть нам Україну. Все частіше звучить на вулицях міста, а не тільки в домах. Люди бастують та протестують. І стимулом до цього може бути розстріл чи нуж ДНР. Як от у Донецьку виявили тіло коханки ватажка так званої ДНР Дениса Пушиліна, підозрюють, що таким чином колаборанти подали сигнал з Кремля покарати за надмірні крадіжки. Про надзвичайну подію на тимчасово окупованій частині Донбасу розповіли у анонімному російському телеграм-каналі «Кремлівська табакерка». Анонімний автор стверджує, що загибла 27-річна росіянка на ім'я Надія, прізвище не вказується. Її начебто застрелили на кухні у квартирі, у якій вона мешкала в Донецьку. Причина смерті – куля в голові. У дописі вказують, що Надія, можливо, подружка Пушиліна, певний час тому вона прибула з Росії як волонтер і зблизилась з ватажком квазі-республіки. Насправді виконувала завдання ФСБ РФ. Смертю цієї жінки пояснюють поганий настрій колаборанта, заявило неназване джерело автора допису. Денис Володимирович дуже злий, ми думали це через ситуацію на фронті, але ні. У дописі розглянули три версії злочину. Слідчі органи ДНР висунули першу версію. Припустили, що вбивство начебто здійснили українські спецслужби. Однак дописувач кремлівської табакерки отримав інформацію з Москви. Згідно з даними джерела, у Кремлі старші товариші незадоволені Пушиліним, який почав надто багато красти, тому вирішили розправитись з його подружкою, щоб подати відповідний сигнал. Є третя версія. Дівчину могли вбити також через Пушиліна, але вже через його погані відносини з місцевим криміналітетом. У дописі також звертають увагу, що квартиру дівчини часто відвідував ватажок ДНР, тому припускають, що була надія на загибель Пушиліна, але поки вона не справдилась. Зазначимо, телеграм-каналі Дениса Пушиліна не згадується інцидент у Донецьку. Колаборант продовжує свою звичну діяльність на посаді керівника окупаційної адміністрації, наприклад, взяв участь у нараді на тему злочинів київського режиму. Також немає якихось згадок чи пояснень у дописах українських спецслужб, ГУР, Міноборони або СБУ. На сьогодні невідомо, чи дійсно у Донецьку застрелили 27-річну росіянку Надію і коли саме це сталося. Також немає підтверджень, що постраждала, якщо вона існує, була коханкою Пушиліна. Про його попередніх подружок є інформація у мережі. Про одну з них раніше писав «Фокус», про Наталю Ніканорову, яка певний час очолювала донецький МЗС. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.